Вітаємо вас в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Лілія Вакарюк та сурдоперекладачка Людмила Дубровіна. На центральному кладовищі у Чернівцях вільної землі для поховань залишилося приблизно на півроку. Такі дані у департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин. Як його можна розширити? Дивіться далі. Площа центрального кладовища на вулиці Героїв Майдан – майже 50 гектарів. Це найбільше кладовище у Чернівцях. Тут ховають жителів сусідніх мікрорайонів та безхатченків. За словами директора комунального підприємства «Спецкомбінат» Василя Воронюка, земельного резерву на ньому вистачить ще на півроку. В середньому ми вираховували півроку, і ще є внутрішні резерви – це столи, лавочки будемо забирати, там, де люди ставлять, якщо вже подвійне поховання, норма використана, то, звісно, і по санітарним нормам можливо провести поховання, там, то будемо попереджати людей і забирати столи, лавочки. Кладовище межує сільськогосподарськими паями біля села Годилів. Це межа закінчення кладовища. Тут знаходиться територія паєвиків людей, які мають паї землі. Місто може викупити земельні ділянки для поховання. Таке рішення прийняли депутати Чернівецької міської ради. Про це каже голова робочої групи з розширення кладовища Володимир Середюк. Зараз департамент спільно з юруправлінням намагаються зв'язатися з власниками, обговорити можливість таких заходів, оскільки остання позиція власників була в частині обміну земельних ділянок, причому бажання було в районі проспекту, там, на жаль, вільних земельних ділянок в такому місці, такої площі у нас немає вільних. Тому наразі це питання не обговорюється, стоїть питання про можливість викупу її. Управління Держгеокадастру запропонувало міській раді передати для поховань частину земель Буковинської сільськогосподарської станції, каже директор Василь Воронюк. Однак їхнє облаштування потребуватиме більше часу. Має бути вся інфраструктура побудована, водопровід, освітлення, адмінприміщення, нарізані сектора для того, щоб проводити поховання. Тільки тоді можна переходити на таке кладовище. Сьогодні, якщо міська рада чи шляхом викупу, чи шляхом обміну візьме паї, то це набагато спрощений варіант, тому що ми просто дорізаємо сектора, доводимо туди воду і проводимо поховання. І це ми закриємо питання ще на роки 4-5. А за цей час ми побудуємо кладовище. Зараз у Чернівцях є 6 кладовищ. Згідно з відповіддю на запит департаменту містобудівного комплексу, найменше земельного резерву, а це на 50 поховань, є на вулиці Зеленій. Найбільше – на кладовищі на вулиці Налипки у Садгорі. Там резерву вистачить приблизно на 8 років, якщо не зросте середня кількість поховань. Працівникам Чернівці Теплокомуненерго не виплатили аванс та зарплату за грудень. Зараз на підприємстві працює понад 600 людей, каже голова профспілки підприємства Ірина Гостюк. За її словами, 9 січня працівники мали отримати зарплати за грудень, а до 23-го – аванс за січень. Люди дуже хочуть працювати, вони чесно працюють, і якби нас влада запевнила, що ми отримаємо заробітну плату до там, кінця місяця, люди згідні почекати і тиждень, і два, ну, три, не дуже тижні хочуть почекати, але якби була якась впевненість, що до якогось числа вони отримають цю зарплату, тоді не було б таких якихось кардинальних звернень, наприклад, що люди припинять працювати. Підприємство заробляє приблизно 50 мільйонів гривень на місяць взимку. На зарплати працівникам потрібно майже 6 мільйонів гривень. Понад 90% від доходів підприємство перераховує Нафтогазу України, тому грошей на зарплати працівникам не вистачає, каже начальник Чернівці Теплокомуненерго Олександр Меленчук. У нас інколи є таке законодавство, яке от здоровому глузду аж ніяк не підпадає. Так? Саме от постанова, яка була прийнята ще в 2014 році, саме така постанова, коли в структурі тарифу газ складає, умовно кажучи, 82%, а забирає 93% з нас. А чого так? Забирають наші бігові кошти. То ми їх де маємо на зарплату піти вкрасти? Якщо говорити про борги споживачів, так, вони є, але вони є місячної давнини.
Олександр Меленчук каже, дефіцит грошей виникає щомісяця, тому підприємство звертається за допомогою до міської ради. Цього місяця він знову написав звернення з проханням виділити 9 мільйонів гривень. Зарплата виплачується за рахунок доходу. То, що колектив уже трошечки один раз дали з бюджету, другий раз дали з бюджету, і вони собі приймають, що це так має бути. Ну, законодавчо ми з бюджету маємо давати на ремонт мереж, отак як ми погашаємо всі видатки по кредиту, які вони беруть, на модернізацію своїх мереж для того, щоб зменшити свої видатки, щоб здешевлювати і надавати більш якісні послуги населенню, це да. Голова Чернівецької обласної ради прокоментував рішення про приєднання Коровії до Чернівців. Раніше Верховний суд постановив, що обласна рада діяла незаконно, коли проголосувала за приєднання села Коровія до Чернівців та внесення змін до перспективного плану. Про це йдеться у постанові суду. Ми запитали голову облради Івана Мунтяна, чому рада голосувала за відповідне рішення. Верховна рада прийняла новий закон, де звернула обласну раду для прийняття відповідних рішень. Тому наше рішення не грає ніяку роль на цьому етапі. Від нас вже цього не залежить, чи ми маємо таку позицію, чи іншу. Нагадаємо, приєднати Коровію до Чернівців вирішили на сесії обласної ради у липні 2018 року. Відтак внесли зміни до перспективного плану області. Через це Коровійська сільська рада позивалася до суду, адже облрада прийняла рішення без врахування інтересів громади села. Окружний адміністративний суд області відмовив у позові сільській раді, водночас апеляцію вона виграла. Обласна рада подала касаційну скаргу. Верховний суд постановив, що приєднувати село без згоди не мали права. Сільський голова Коровії Юрій Продан у коментарі Суспільному казав, на громадських слуханнях та сесії вирішили, не хочуть об'єднуватися ні з Чернівцями, ні з сусідніми селами. За його словами, громада вважає, що їй краще розвиватися самостійно. 10 січня Верховний суд України визнав, що рішення про приєднання Коровії до територіальної громади міста Чернівці є незаконним. Директор департаменту соцзахисту Чернівецької облдержадміністрації написав заяву на звільнення. Віталій Савкін звільнився за власним бажанням. Декларацію перед звільненням оприлюднив на сайті НАЗК. У коментарі Суспільному Савкін сказав, звільнитися його попросили. Всі програми виконали, жодної копійки до бюджету не повернули. Всі діти оздоровлені, все зроблено на 100%. Я не влаштовую, це вже питання до мене. Також Віталій Савкін сказав, що не буде подаватися на конкурс на посаду керівника департаменту соцзахисту. Ми очікуємо на коментар голови Чернівецької облдержадміністрації Сергія Осадчука. Стало відомо, хто може очолити Хотинську райдержадміністрацію на Буковині. Виконувач обов'язків Хотинської райдержадміністрації Володимир Марцинкевич подав декларацію на голову Хотинської РДА. З 2015 року він обіймає посаду першого заступника голови району. У декларації посадовець сказав, що впродовж 2019 року отримав понад 350 тисяч гривень зарплати та понад 23 тисячі гривень пенсії. Раніше декларацію на цю посаду подав колишній мер заставний Ярослав Цуркан. Зараз він перебуває на посаді першого заступника керівника комунального підприємства «Чернівці-водоканал». У Чернівцях вшанували пам'ять загиблих кіборгів, які обороняли Донецький аеропорт. На центральній площі зібралися родичі загиблих, військові, волонтери та школярі. За трьома загиблими у аеропорту буковинцями Олександром Боднарюком, В'ячеславом Мельником та Володимиром Бузенком відправили панахиду, а їхнім дітям та племінникам вручили відзнаки «Батьківське серце». Він не розказував там подробиці. Він лише казав, я приїду, розкажу. Каже, тут погано, каже, холодно, нема що їсти. Там вже 14-го зв'язок перервався. А потім він написав, що все хорошо. Каже, я вас люблю всіх, каже, щоб не було. І так уже 18-го ще поговорив з мамою, з татом. А 19-го так уже не говорив ні з ким. Бої в районі Донецького аеропорту розпочалися 26 травня 2014 року та тривали 242 дні. 5 років тому, 20 січня, бойовики підірвали другий термінал аеропорту. За даними Міноборони, під час оборони загинули понад 200 українських бійців. Наразі це вся інформація. З вами прощаюся. До завтра. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в ефірі.